Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, о цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до новин. Ситуація на сході України залишається контрольованою силами антитерористичної операції. Загалом за минулу добу зафіксовано 22 обстріли. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Найбільша кількість обстрілів зафіксована на Луганському напрямку. Противник застосовував стрілецьку зброю і гранатомети по українських укріпленнях неподалік станиці Луганської, Троїцького та Кримського. По селищі Новозванівка бандформування двічі вели вогонь з озброєння БМП і мінометів калібру 82 мм. А близько 23-ї години ворожий міномет калібру 120 мм працював в районі Новотошківського. Українські піхотинці зафіксували пересування групи осіб, які намагались наблизитись до наших позицій. Відступаючи, проросійські найманці відкрили вогонь зі стрілецької зброї, на що отримали гідну відповідь. Вчора около 12-ї ночі питалось ДРГ пройти. Кажуть, дали нормальний їм відпор, щоб вони не пройшли на нашу територію. Якщо погода їм сопутствує, то на ній виходять. Если погода, как луна была по новолунию, их почти не было. Сейчас темно, ничего не видно. Лазят. Ну, пару раз в неделю по-любому ходят. На Маріупольському напрямку бойовики продовжують гатити по мирному населенню. Мешканці села Новотроїцьке розповідають, як отримали гостинців від російсько-окупаційних військ. На щастя, обійшлось без жертв. Спас собака, тому що я якраз йшла на те місце. А собака одірвався і за нами. Ми вертаємося, собаку прив'язати, а воно тут як гагах. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Біля головного управління Державної фіскальної служби Миколаївській області припаркувались фермери. Але не на машинах, а на тракторах. Таким чином вони висловили своє обурення проти впровадження електронної системи, яка приймає податкові накладні. Окрім двох тракторів, фермери привезли під будівлю Державної фіскальної служби шини і бочки з пальним. В разі невиконання своїх вимог погрожували все це підпалити і сидіти тут всю ніч. Один з організаторів пікету, власник фермерського господарства Сергій Протченко, обурений, що комп'ютер заніс його господарство до списку ненадійних платників податків і звинувачує у цьому владу. Заступник керівника головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області Дмитро Прокоф'єв визнав, що система поки далека від ідеалу, але не вважає дії фермерів адекватним рішенням проблеми. Поліції, яка оперативно прибула на місце події, вмовити пікетувальників відігнати техніку поки що не вдалося. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Депутати міської ради як на долоні. У Миколаєві та ще 4 містах України презентували сервіс, який автоматично аналізує дані за результатами голосувань міських рад. Локальний сервіс «Рада4ю» розробила громадянська мережа «Опора». Ідею запозичили в австралійських програмістів. Робоча група з 5 чоловік працювала над створенням ресурсу близько півроку. Ми писали робота, який не підгружає сайт міського совету, він витягує та автоматизує дані. Ну, в зависимости от частоты обнародования информации на сайте городского совета и качества обнародования, опять же, PDF-файли, Word-файли. Відтепер кожен миколаївець має змогу з мобільного гаджету чи комп'ютеру перевірити, як депутати відвідують засідання, за що голосують та наскільки дотримуються фракційної дисципліни. Набираєш Миколаїв, Рада4ю, заходиш і все бачиш. Ти можеш зайти на депутата, який тебе цікавить, ти можеш подивитися його друзі по голосуванню, ти можеш подивитися, наскільки депутат голосує проти лінії фракції, тому що вони час від часу публічно говорять одне, роблять зовсім інше. Від сьогодні сервіс працює у 5 містах України. У майбутньому розробники планують запустити такий ресурс по всій країні. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Урочиста церемонія підписання меморандуму про взаєморозуміння і співпрацю між Миколаївською обласною державною адміністрацією та Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я». Про що домовились – далі у сюжеті. Реалізувати державні програми щодо протидії ВІЛ-інфекції, СНІДу, туберкульозу та вірусних гепатитів – мета підписання меморандуму. Миколаївщина в цьому проєкті стала першою. Тому дякую за підтримку всіх, дякую вам. Така співпраця надає можливість виконати основні програми, що допоможуть виявити захворювання, здійснити профілактику, а також надати необхідне лікування хворим на ВІЛ, СНІД, туберкульоз, вірусні гепатити, а також залежним від наркоманії.
Завдяки цим програмам хворі люди витягуються з кримінального середовища, да, і просто стають, ну, пацієнтами медичних закладів, як це рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто тут не лише медичний ефект, не лише зменшення ризику інфікування ВІЛ, але й така, ну, соціалізація, декриміналізація. Попри те, що область займає третє місце в Україні щодо розповсюдження ВІЛ, рівень поширеності захворювання зростає на фоні спадання показників смертності та стабілізації рівня захворюваності. Це свідчить про ефективність профілактичних програм на зменшення інфікування нових випадків. В рамках програм важливим є співфінансування. Так, від обласного бюджету на сьогодні виділено 15,5 мільйонів гривень на розбудову усіх програм, які є підписаними в меморандумі. В чергу благодійний фонд «Альянс» інвестує понад 18 мільйонів гривень. В основному це на програми СНІДу, десь 60-65%. Решта на програми по туберкульозу і трошки по гепатитам. Завдяки меморандуму Миколаївська область планує одна з перших в Україні досягти показники 90-90-90. Це означає, що із 100% 90 осіб, які є ВІЛ-інфікованими, мають знати про свій діагноз. 90 пройдуть обстеження, інші 90 отримують необхідне лікування. Меморандум став чинним вже з моменту підписання. Триватиме угода до 2020 року. Анна Зінченко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники організували рейд в масових місцях відпочинку городян – на пляжах «Стрілка» та на Мив. Відпочивальників навчали надавати першу медичну допомогу потопельникам та нагадали правила поведіння біля водойм. В рейді взяли участь співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій та представники Миколаївської обласної організації Червоного Хреста України. Мета заходу – уникнення травматизму та загибелі людей на воді. В свою чергу представники Червоного Хреста за допомогою манекену продемонстрували, як правильно робити штучне дихання і надавати першу невідкладну допомогу людям, які мало не потонули. Так, все тільки. З початку поточного року у Миколаївській області на воді загинуло 16 людей, серед них одна дитина. Тому рятувальники закликають городян бути пильними, уважно обирати місця для відпочинку, уникати необстежених стихійних пляжів, не залишати дітей без нагляду біля води, не заходити в воду у нетверезому стані, адже це одна з основних причин загибелі людей на водних об'єктах. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Гоп-стоп по-миколаївськи. У мікрорайоні Намив поліція затримала банду, яка пограбувала дівчину на вході в один з супермаркетів. Пограбування сталося на вулиці Озерна, 13. Зловмисники зірвали з дівчини золотий ланцюжок. Потерпіла викликала поліцію і описала їм прикмети нападників. Патрулюючи район, правоохоронці біля того ж магазину помітили двох молодиків, які підходили під орієнтування. Побачивши поліцію, вони почали втікати, але були оперативно затримані. У райвідділку під час особистого огляду речей в одного із затриманих було виявлено чеки з ломбарду на золотий ланцюжок. На даний момент поліція відкрила кримінальне провадження. Тривають пошуки третього зловмисника. Казкові герої та висловлювання відомих класиків. У Миколаєві в рамках проєкту «Art Freedom» планують прикрасити малюнками та написами палати медичних закладів міста. З якою метою це робиться, знають наші журналісти. Для реалізації арт-проєкту організатори обрали 4 медичних заклади. Почати вирішили з обласної дитячої інфекційної лікарні. Тут є 4 відділення. Палати двох з них прикрасять яскравими малюнками понад 30 миколаївських художників. Прибування в стаціонарі любом. Є стрес для батьків, для дітей самих. Тому дуже хочеться, щоб їм, дітям, було, прежде всього, комфортно находиться в нашем стационаре, поэтому очень хочется, чтобы палаты несли, то есть какую-то смысловую нагрузку для них. Організатори діляться. Ідея створити проєкт зародилась давно. Вирішив подарувати маленьким пацієнтам яскраві малюнки, які відволікатимуть від медичних процедур та хвороби. Наша головна ціль – це відвлечь дітей і зробити їх нахождення в стаціонарах, сделать их нахождение, пока они вот болеют, более ярким, красочным. Активісти наголошують, на лікувальний процес проєкт не вплине. Почнуть розмальовувати з пустих палат, тому дітлахам та медичним працівникам не заважатимуть.
Мы сразу берем же два отделения, это третье и первое отделение, то есть, к примеру, в третьем отделении есть свободные палаты, мы сразу их там рисуем, люди делают свою работу, закончили, если палаты еще не освободились в этом отделении, они приходят в первое отделение. Там сделали, пока там сделали, уже какая-то палата освободилась, то есть вернулись в то отделение, сделали другую палату. У коридорах лікарні є декілька малюнків, проте в палатах такої краси не знайти. Декілька ліжок, тумбочки та голі стіни. Тому організатори арт-проекту планують до 20 серпня розмалювати палати. До кінця року активісти реалізують проект також у Миколаївській обласній дитячій лікарні, дитячому туберкульозному санаторії «Дубки» та дитячій міській лікарні номер 2. Світлана Кльосова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. На все добре!